Енергетика. Номінація «Слово року 2025» ще не оголошена, але завдяки подіям уже тільки одного цього місяця, думаю, то буде воно. З одного боку, доволі типовий для українців панічний осінній сезон. Посилення обстрілів енергетичної інфраструктури, руйнування критичних об'єктів, як наслідок планові відключення і прогнози тотального блекауту, а за ним і холодного Армагеддону. Ось уже четверта осінь поспіль одна й та ж картина. Одних вона нагрібає, других підбішує, третіх лякає. Але цей сезон, не в хорошому сенсі того слова, усе ж особливий. Цього року, мабуть, уперше енергетика доводить українців до сказу не стільки через усе вище перераховане, скільки через корупцію на тлі усього вище перерахованого. Они начнут планировать отражать свой следующий агрессию. Захисну, типа сумасшедшая. Я бы подождал. Если честно, жалко денег, пустая трата. Я, звісно ж, маю на увазі масштабну корупційну схему в Енергоатомі, яку 2 тижні тому викрили НАБУ і САП. Операція «Мідас» багатогранна. Вона має багато цікавих сюжетних поворотів і яскравих персонажів, але, нагадаю, у її основі історія про нахабний розпил саме у секторі енергетики. Здавалося б, усе уже по класиці. Закупівлі, відкати, відмив і заплив у тиху гавань Козина. Але ця історія дуже боляче зачепила українців. Перш за все саме тому, що топталися по і так наболілому, і в моменті актуальному. Коли ззовні тебе б'ють ракетами, а зсередини добивають фразочками типу «єб***є захисниє, на котрій жалко денег», та кому я пояснюю, думаю, спектр відчуттів у нас із вами десь однаковий. Була і друга причина – причетність до історії топів із чинної влади та близького оточення особисто президента. Можу, звісно, помилятися, але мені здається, що бомбануло так, як не бомбило із часів Гладковського. Комбінація саме цих двох аспектів уже не давала владі шансу з'їхати з народного гніву на ігнорі. Наглядову раду Енергоатома розпустили, офіційну міністерку енергетики звільнили, неофіційного теж. По усіх державних компаніях запустили аудити, а у сфері енергетики загалом пообіцяли тотальне перезавантаження. Уряд вже розпочав аудит всіх державних компаній, і результати перевірки будуть у правоохоронних та антикорупційних органів. І уряд повинен забезпечити їм повну підтримку. Я саме на це розраховую. Усіх це добре, усіх це правильно, але може би варто зробити якийсь список пріоритетних, термінових? Щось схоже на перелік першочергових задач президент опублікував у себе на каналі. Енергоатом, тут усе ясно, Укргідроенерго, заміна керівництва, Нафтогазу, нову наглядову. Ми читали цей список і вже відчували, що тут страшенно не вистачає одного із найбільших енергетичних підприємств країни – Центренерго. Якось не у фокусі чи що. Хоча якщо уже і запускати ланцюжок швидких і радикальних рішень по доведенню до ладу сфери енергетики, оця структура точно має йти у перших рядах. І наша сьогоднішня історія якраз про те, чому. Цікавий нюанс. Її, в сенсі історію, розкопали не ми, не наші підписники і навіть не правоохоронці. Її розкопали уже в суді. Навіть не так. Її розкопав суддя. Так, таке теж буває. Розкопав, підозрюю, добряче офігів, тож взяв і вивалив у окрему ухвалу. Ми ж, у свою чергу, нашпортавшись на неї у судовому реєстрі, одразу вирішили, що неодмінно маємо її переповісти. По-перше, тому що вона доповнює і розширює усе те, що несеться останні тижні. Вам було тошно слухати, як пиляють енергетичку? Так готуйте тазик, бо ми зараз ще додамо. А по-друге, тому що дуже хочеться звернути увагу на проблему, поки в уряду не вщух порив праведного реформаторства і гаряче бажання ці проблеми взагалі вирішувати. Тож підписуйтеся, якщо ви досі не, і погнали! Якби раптом хто забув або, може, не знав, Центренерго – це одне із тих підприємств, яке робить вам у хаті світло і тепло. Тобто цілий рік виробляє електроенергію, а взимку ще й батареї гріє.
Для цього воно має теплоелектростанції. Багатостраждальна Трипільська у Київській області, Зміївська у Харківській і донедавна ще була Вуглегірська. Ну як була? Вона якби досі є, але вона у Донецькій області під Бахмутом, тож типу є, а типу нема. Тому останні 3 роки, коли говоримо про Центренерго, то маємо на увазі оці дві. Працюють вони на вугіллі, тож забезпечити його закупівлю і поставку – одна із основних задач Центренерго. Задача в останні роки, прямо скажемо, стратегічна, особливо перед початком опалювального сезону. І минулий 24-й не був винятком. Скоріше навіть навпаки. Уся сфера енергетики була, вибачте за каламбур, під високою напругою ще з серпня, коли Росія здійснила на той момент найбільш масовану атаку на критичну інфраструктуру. Балістика глушила підстанції, терміново довелося відключити 4 мільйони споживачів. Стало зрозуміло, що сезонне загострення у Москви почалося дещо раніше, тож українців уже закликали економити у пікові години. А у вересні за одну ніч уже почали обстрілювати об'єкти енергетики в 7-8 областях заразом. Ситуація напружена, ризики підвищені, відповідальність максимальна. І от наприкінці вересня Центренерго іде купувати вугілля. Як я вже говорила на початку, цю історію ми дізналися із судової справи. Тож усе, що я розповім далі, звідти. Власне, справа сама, на перший погляд, була доволі проста. Одним із постачальників, з якими законтрактувалося Центренерго, була фірма «Теплосфера.ЮА». Їй замовили понад 30 тисяч тонн вугілля, привезти яке вона мала до кінця грудня 2024 року. Під цей контракт фірмі навіть видали 132 мільйони авансу. Але постачальник просрав строки, привіз тільки 1500 тонн і фіналочка гроші не повернув. Тож Центренерго пішло до суду. От значить, такі-сякі, вугілля нема, грошей нема, хай вернуть залишок авансу. І суд такий: ну да, сякі-такі, стягнути з них гроші. Подібних історій у господарських судах по всій країні щодня десятки, якщо не сотні, заслуховується. І зазвичай усе доволі просто. Є контракт, є платіжка, є акти поставки, ну чи нема поставки. І тоді, в принципі, усе, що треба зробити судді, це правильно порахувати пеню чи штраф. І все, рішення готове. Власне, рішення по цій справі десь таке і є. Сухий фактаж, очікуваний висновок, калькуляція. Але окрім рішення, у справі є ще окрема ухвала, яка змушує подивитися на цю історію геть іншими очима. Для початку, мабуть, варто пояснити, що взагалі таке оця окрема ухвала. Думаю, хто з вас не юрист, то навряд взагалі з таким колись стикався. І ви з оцим до суду прийшли? Ви двоє. Ви охреніли? Ваша честь, з усією повагою, але вам так не можна. Ха, мені не можна. А вам? Вам двом можна? З оцим. Як не липові угоди, так фейкові позови. Витрачати час суду на це можна? І мої нерви. Ваша честь, ну це якби ваша робота? Робота? Легалізувати ваші забаганки? Ви гадаєте, суд для цього існує? Задовбали. Гадаю, десь так виглядала би половина судових засідань у справах про державні активи, якби суддям дозволили говорити те, що вони насправді думають про справу, її обставини, її учасників. Але їм не можна. Суддівська етика і оце все. Хоча інколи, думаю, дуже хочеться не те, що говорити, а волати і навіть жбурляти молотка комусь у голову. Але їм не можна. Зате можна писати. Окрему думку, коли рішення приймала колегія, а ти з більшістю прям капітально не згоден. Або ж окрему ухвалу, коли розбирав один кейс, а по ходу виявив щось набагато більше. Коли замість одного порушення вилізло ще декілька. Коли спіймав прокурора чи адвоката на махінаціях, а свідка чи експерта підловив на брехні. Зрештою, коли виявив, що та історія, яка потрапила до рук, це не просто якась ситуативна лажа, а наслідок капітального збою в роботі державних органів чи інституцій, збою, який треба прикрити, інакше та сама проблема буде вилазити знову і знову. Коротше, коли хтось охренів або щось задовбало.
Тоді суддя може, грубо кажучи, відкрити ще одну вкладку у Word і, окрім рішення по справі, написати ще окрему ухвалу, розповісти про свою знахідку, побідкатися і навіть пороздавати на горіхи. Інколи у таких ухвалах розкривається ціла трагікомедія, цікавіша і важливіша за саму справу. Наш кейс про вугілля Центренерго виявився саме таким. Ранкові мінуси і мокрий сніг прямо натякають. Зима близько. Утеплитись зараз, не чекаючи морозів, найкращий варіант. І зробити це можна на сайті чи у фірмовому магазині «Укрармор». «Укрармор» – один із найбільших магазинів тактичного одягу, взуття та спорядження в Україні. Тут є все необхідне – від термобілизни до найтеплішого польового одягу 7-го рівня для служби. Термобілизна, фліска чи софтшел кофта зігріє і в квартирі, і на зупинці по дорозі на роботу. А для військових, які постійно в русі, на позиціях, копають, носять, теплий 6-й рівень, який не парить. І 7-й рівень, коли вже мороз мінус 20, а треба годинами пробути на посту, не знімаючи бронік. Всі рівні відповідають найсучаснішій американській системі одягу для холодних умов. Замовлення онлайн обробляють максимально швидко, і навіть якщо ви замовили ввечері, посилка поїде в той же день. І традиційно за промокодом BIGUS отримаєте 10% знижки на товари «Укрармор». В описі під відео є посилання на їхній сайт, переходьте та утепляйтесь на зиму. Перше і найголовніше, Центренерго не було зобов'язане платити аванс. У договорі була прописана післяплата. Поставив вугілля, підписав акти, упродовж місяця отримав гроші. Передплату можна було зробити, але за умови гарантії від постачальника. Фірма дійсно зверталася до Центренерго із таким собі листом-гарантією. Але це не була банківська гарантія, це був просто лист, який по факту ні на що не впливає і нічого не забезпечує. Тобто Центренерго просто повірило на слово і на віру відвалило 132 мільйони без жодної реальної страховки. Офтоп. Ви ще пам'ятаєте, за що зараз намагаються посадити Кудрицького, колишнього очільника іншої великої державної компанії «Укренерго». Він, уклавши договір із фірмою, теж видав їй аванс. Але там була банківська гарантія. Тож, коли фірма контракт завалила, гроші просто повернули через банк. Тобто страхувальні механізми від мудаків і форс-мажорів існують. Вони прості і вони працюють. Але тих, хто їх застосовує, судять. А на тих, хто просто роздає гроші направо і наліво, здається, навіть уваги не звертають. Логіка. Але давайте повернемося до Центренерго. Друга річ, на яку звернув увагу суддя, це фірма не виробник, а просто посередник. Ну і зрештою третя, цей посередник не вигравав якийсь там тендер. Оскільки закупівля вугілля перед опалювальним сезоном, це ж у нас дуже стратегічно, і взагалі війна, і так уже все складно, Центренерго дозволили спростити собі життя і тендерів не проводити, а просто лупашити прямі договори, з ким самі знайдуть і з ким самі захочуть. І тут у будь-якої адекватної людини, звісно ж, виникне питання, так а звідки взялася ця фірма і чому обрали саме її? Підозрюю, таке ж питання виникло і в судді, бо в якийсь момент він виткнув носа з матеріалів справи і пішов, навіть не в Google, ви сидите? Присядьте. Суддя пішов вивчати реєстраційні дані, історію і фінансову звітність компанії на Open Data Bot і Clarity. Що він звідти дізнався? Що компанія свіжа, їй ще року не було, як контракт укладали. Що статутника 15 тисяч, а працівник взагалі один. Ну і вишенька, гасити борг перед Центренерго їй уже просто немає чим. А був би ще на YouControl підписаний, так одразу би дізнався ще одну цікаву деталь. Що власник теплосфери пов'язаний ще з однією фірмою-постачальником Центренерго, який теж завалив контракт. Через що інший суддя, можливо десь у сусідньому залі засідань, слухав дуже схожу справу ще на 240 мільйонів. Але про то пізніше, давайте спершу з цим закінчимо. А цей що? Цей взяв і окремою ухвалою витребував у Центренерго пояснення, на якої холєри ви з цими тіпами законтрактувалися. І вони ж посередники, то чого ви взагалі замовляєте у посередника, а не напряму у виробника? Ну і паралельно у виробників спитався, хто цим посередникам і що по чому продавав. Так, стоп, а що, хіба так можна? Суддя ж ніби повинен розглядати справу в рамках тих матеріалів, які отримав. Що це він по інтернетах лазить, якісь пояснення вимагає? Дивіться, суд дійсно не має права сам збирати докази. Але є виняток.
Юридичною мовою, коли він має сумніви у добросовісному здійсненні учасниками справи їхніх процесуальних прав або виконанні обов'язків щодо доказів. Простими словами, це коли суддя чує, що йому хтось не договорює або, вибачте, взагалі трендить, або підсовує якусь фуфлижну бумажку, або в цілому прийшов до суду не за правосуддям, а чисто когось покошмарити, або не за рішенням, а за фіговим листком, щоб перед кимось іншим прикрити свою сраку. Тоді суддя, аби дійсно розібратися, що за діч йому тут парять, може витребувати усе, що вважає за потрібне. Наш витребував, і от що отримав. Центренерго заявило, що не змогло купити вугілля у державних вугледобувних підприємств, бо у тих впав видобуток. А що добули, то уже розкупили. Нема, коротше. І от тому довелося звертатися до приватної фірми. Окей, припустимо, але чи було вугілля у неї? Із відповідей від виробників вугілля з'ясувалося, що Теплосфера мала договори з 2 виробниками, причому з державними, у яких типу нема. Але ті договори були укладені уже після контракту з Центренерго, після гарантійного листа і навіть після проплати частини авансу. Клас, правда? Але ви не переживайте, ми вугілля привеземо, гарантуємо. Але і це ще були не всі відкриття. Виявилося, що ціна закупки фірмою вугілля у виробників дорівнювала ціні продажу її на Центренерго. За що купив, за то продав. Який тут сенс? Ну, якщо ти реально хочеш робити бізнес, то його тут нуль. Сенс є хіба у тому випадку, якщо ти не бізнес тут від початку збирався робити, а просто викачати з замовника бабки авансом і звалить. І якщо що, то це навіть не мій висновок. Це спрощена версія того, що в результаті написав суддя. Відсутність різниці в базовій ціні вугілля у договорах поставки створює обґрунтовані сумніви в реальності намірів такого посередника виконати свої зобов'язання з поставки після отримання відповідної передоплати, адже нівелює комерційну складову такої посередницької діяльності і не дає інших висновків, окрім як одержання передоплати та користування нею. І знаєте, воно суддю якось так вразило, мабуть, що він сів і розписав усю цю історію. Про цілком очевидну ненадійність постачальника, про фуфлижну гарантію, про абсолютно необґрунтовані ризикові передплати. Читай про те, що печальний фінал цієї історії, в принципі, можна було би передбачити. І навіть попередити, якби у Центренерго цим бодай хтось заморочився. До слова, окремий абзац суддя присвятив тому, що вимушене через війну право не заморочуватися, наприклад, з відкритими тендерами, не позбавляє вас обов'язку робити свою роботу добросовісно, купувати ефективно, економити гроші і боротися з корупцією. Зрештою, суддя доходить до висновку, що ось ця проблема, вона не локальна, вона глобальна на весь паливно-енергетичний комплекс. І полягає вона у тому, що сама система ось таких закупівель у посередників тупо не врегульована на предмет ризиків. А значить що? Значить, треба врегулювати. І суддя нарізає задач Кабміну. Стоп! А хіба суддя може комусь нарізати задачі? Прикиньте, може, бо окрема ухвала – це не тільки для побідкатися. Побачив недолік у роботі – пиши ухвалу на відповідального, щоб виправили і щоб такого більше не було. І суддя написав у Кабмін про те, що треба якось усувати ризики від роботи з посередниками і унормовувати прямі закупівлі сировини у державних виробників. А ще з'ясувати, хто конкретно накосячив у Центренерго і надавати їм по сраці. Хоча на останнє питання відповідь шукати, мені так здається, недовго. Звісно ж, у Центренерго, як і в будь-якого великого підприємства, є свої безпековики, які перевіряють постачальників і контракти. Але це як вуглегірська ТЕС в окупації. То, що воно в тебе технічно є, ще не значить, що воно працює. А якщо навіть і працює, то не факт, що на тебе. У суді Центренерго заявило, що Теплосферу перевіряли і жодних ризиків не знайшли. Мабуть, вони, на відміну від судді, не вміють користуватися Open Data Bot і Clarity. Може, тому проблемних постачальників у Центренерго далеко не один.
Власник теплосфери, яка тепер висить Центренерго 127 мільйонів, Ігор Качмар. Про нього мало що відомо, але з цікавого, він також був співвласником компанії «Енергоресурс Груп». Вона за рішенням суду винна Центренерго ще $250 мільярда. Ця вугілля привезла, але настільки неналежної якості, що Центренерго його не змогло прийняти. Віддавати залишок авансу теж не хоче. А ще є фірма «Оптенерготорг» із боргом у 77 мільйонів гривень. Ця привезла менше половини обіцяного і, як і теплосфера, залишок авансу не повернула. Ми додзвонилися до Качмара за простим питанням, чого теплосфера не поставила вугілля і чого тепер не вертає гроші. Він почав якось плутано пояснювати, що вугілля типу є, його хотіли поставити, але коли хотіли, то Центренерго не приймало, а коли приймало, то його звідкись кудись не довезли. У мене, якщо чесно, склалося враження, що Качмар плутає різні суди, але пояснювати детальніше він, зрештою, відмовився. Як я можу гроші повернути, якщо вони проплачені за уголь? Так, а де тоді вугілля? Как вугілля? Ну, дівчинка, на цьому закінчу питання. Так, все досить заплутано, але давайте чесно, це ж уже взагалі не суть. Це наслідок. А суть у тому, що, мабуть, все ж не треба було укладати договори і відвалювати сотні мільйонів авансів без адекватних робочих гарантій. І тоді зараз не довелося би бігати і шукати, де то вугілля і де ті гроші. Тобто проблема процедурна, вирішувати її треба системно, як, власне, і просив суд. До речі, на виконання ухвали суд дав Кабміну місяць. Це було у серпні, місяць, як ви розумієте, минув. Тож ми вирішили поцікавитися, так а що ж відповіли? Яких там заходів вжили, чи бодай планують вжити? Відповідь дало Міністерство енергетики. Якщо коротко її підсумувати, то не вжили і не плануємо. Скидається на те, що у міністерстві якось дуже перекручено прочитали ухвалу. Ну от згадайте, суд що просив? Якось унормуйте прямі закупівлі у державних виробників. Не обмежте, не лімітуйте і тим паче не монополізуйте. Але у міністерстві чомусь прочитали саме так. І відповіли: нам нізя, у нас риночок. Україна інтегрована в енергетичний простір ЄС, де основним принципом є вільна конкуренція постачальників енергоресурсів. Встановлення вимоги закупівлі виключно у державного виробника може розцінюватися як порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Передбачення на законодавчому рівні обов'язкової закупівлі вугілля виключно у державних підприємств енергогенеруючими компаніями є неприйнятним з огляду на ризики для стабільності енергосистеми України. А щодо другого питання, хто накосячив у Центренерго конкретно по кейсу теплосфери? Взагалі ні слова. І то правда, навіщо? І ось тут варто нагадати два важливих нюанси. Перший – хроніки цієї безглуздості і безвідповідальності почали писатися не вчора і навіть не позавчора. Корупційні схеми і неефективне управління державними активами – це історичний спадок Центренерго, який підприємство гордо несе крізь роки. НАБУ розслідували і схеми на закупівлі вугілля загалом, і зловживання окремих керівників, що завдавали Центренерго збитків на сотні мільйонів гривень. Ми розповідали про те, як менеджмент Коломойського свого часу виводив з підприємства лише на одній схемі по $500 мільярда за кілька місяців. А ще про те, як окрім вугілля мутилися на електриці, а ще на газі. Упродовж багатьох років Центренерго залітало в огидні новинні заголовки не рідше за той самий Енергоатом. Але ніщо з цього чомусь не привернуло ні належної уваги, ні занепокоєння достатнього, аби прийняти радикальні рішення і по цьому підприємству теж. Момент другий – наглядова рада. 10 років тому, аби побороти анархію на держпідприємствах, вирішили запровадити такий орган управління, як незалежні наглядові ради. Планувалося, що під їхнім незалежним контролем підприємства почнуть працювати більш прозоро і більш ефективно. Коротше, більше як бізнес, а не як корупційна годівничка. 10 років по тому, дивлячись на те, що відбувається у тому ж Центренерго, складається враження, що якось не дуже то й помогло. Адже увесь цей бардак, про який ми розповідали сьогодні, відбувався якраз під носом у наглядової ради. Наглядової ради, котра, до речі, з-поміж іншого, погоджує значні правочини підприємства.
На офіційному сайті Центренерго, де процвітає десь така ж анархія, як і в самому підприємстві, ми, на жаль, не змогли знайти погодження контракту саме з теплосферою. Там у звітності за 24-й взагалі провал на півроку. Але з документів за попередні місяці ми бачимо, що наглядова погоджувала правочини на суми в десятки разів менші за вугільний контракт теплосфери. А отже, і та закупівля, найвірогідніше, мала би пройти через їхнє ОК. Із 2023 року наглядову раду Центренерго очолює Андрій Гота. Його прийнято вважати людиною Єрмака, адже він був його радником і очолював його кабінет голови Офісу президента. Ось цитата з виступу Готи на засіданні наглядової ради у вересні 2024 року. Ми знову стоїмо перед серйозним викликом і маємо надважливе завдання. Від нас очікують оперативних та ефективних рішень та дій. Важливо забезпечити прозорість процесу, звісно, з урахуванням питань безпеки, та відкритий діалог між всіма задіяними. У мене немає сумнівів, що ми виправдаємо довіру українців та керівництва держави. Це було буквально за декілька днів після підписання угоди з теплосферою. І буквально за декілька днів до того, які почали перекидати десятки мільйонів. Без жодної, нагадаю, реальної гарантії отримати вугілля чи страховки на випадок провалу контракту. Ну, десь так я собі і уявляла категорію ефективність. Минулого тижня у рамках обіцяного перезавантаження сфери енергетики прем'єр-міністр Юлія Свириденко уже пообіцяла не тільки аудити, але й оновлення оцих самих наглядових рад, зокрема і в Центренерго. Що з одного боку, звісно, дуже радує, але з іншого неймовірно печалить те, що на швидкі й радикальні рішення уряд у нас чомусь зважується хіба в умовах якогось чергового скандалу, замість того, щоб приймати їх спокійно у рамках послідовної поточної роботи. Дуже хочеться вірити, звісно, що це не чергова швидка заміна прізвищ замість вирішення системних проблем. Але загадувати я і так-то не люблю, а в нинішніх умовах навіть боюся. А от що сказати точно не побоюся, так це те, що немає нічого огиднішого, аніж руйнувати зсередини те, що й так ледве дишить через зовнішні атаки ворожих ракет і дронів. Після масштабного обстрілу кілька тижнів тому, думаю, всіх нас вразив крик душі комунікаційників Центренерго. Отой пост про нуль генерації. Я не знаю, скільки часу, сил і грошей знадобиться, аби її відновити, але точно знаю, що спосіб і стиль управління компанією та її активами має змінитися вже. Інакше ми реально доб'ємо її самі. На цьому я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки і коменти, які допомагають просувати відео на Ютубі. А головне, не полінуйтеся, будь ласка, поширити його своїм друзям. Адже що більший розголос, то більше шансів на вирішення проблеми. Для цього і працюємо. До зустрічі!